Доброго дня, шановні студенти! Як ви пам'ятаєте, наша минула лекція була присвячена стану Київської метрополії у першій половині 17 століття. Сьогоднішня лекція буде фактично перекликатись з попередньою, оскільки вона буде стосуватися ролі козацтва у відновленні православної ієрархії та захисті православної церкви в Україні у 17 столітті. За словами дослідників, вказаний період, а саме в 17 столітті, у релігійно-церковному житті Речі Посполитої з'являється новий чинник. І цей чинник – це участь козацтва у суспільній верстві захисті, православної церкви. Так, слід зауважити, що роль духовного аспекту в житті козацтва неодноразово була об'єктом досліджень українських істориків. Так, до прикладу, через 100 років після появи ґрунтовних праць з історії української козаччини, таких відомих істориків, як Михайла Грушевського та Яворницького, сучасні українські історики на основі новознайдених документів та матеріалів новітньої історичної науки в двотомній історії українського козацтва створили узагальнений образ українського козацтва, його духовного світу, православних традицій війська Запорізького, його стосунків з Київським Межигір'ським монастирем та управлінням козацькими церквами. Цікаво взагалі, що в громадській думці 17 століття релігійність козаків оцінювалась по-різному. Так, відомо, що видатні постаті того часу, серед яких немало відомих православних діячів, досить різко висловлювалися про релігійність козацтва. Так, до прикладу, називали вони їх відступниками в вірі, людей ніякої віри, людей без релігії та такими, що не мають страху Господнього. Але всі ці характеристики не є вірними і викликані необізнаністю життя козаків. Можливо, козацтво і не знало всіх догматичних істин православної церкви, але вони відстоювали чистоту віру і завдяки їхній підтримці будувались храми та монастирі. Відновилась ієрархія, про що ми також будемо сьогодні з вами говорити, а також підтримувались навчальні заклади. Окрім того, існує чимало фактів, які свідчать про глибоку релігійність козаків. Так, церква як атрибут кожної Запорозької Січі. Звичай починати всяку справу після молитви. Не карати злочинців у Великий Піст. Завжди носити натільний хрест із зображенням покрови Пресвятої Богородиці або ж святителя Миколая Чудотворця та архістратига Михаїла. Звичай записувати імена вбитих у синодики. І нарешті особлива повага до людей, які читають священне писання. Ще цікаво можна побачити про ставлення до релігії і взагалі до православ'я з військового заклику козаків, з яким запорожці зверталися до братів по вірі, мешканців українських міст і сіл перед початком національно-визвольних рухів у 20-30-х роках 17 століття, а також в ході національно-визвольної війни. Зацитую. «Хто хоче за віру християнською бути посадженим на палю, хто хоче бути четвертованим, колесованим, хто готовий потерпіти всякі муки за святий православний хрест, хто не боїться смерті, ходімо з нами». Ось такі моменти все ж таки вони свідчать про релігійність козаків і взагалі козацтва як такого. І зважаючи на те, що певні релігійні діячі, серед яких і святитель Петро Могила, про якого ми з вами також будемо говорити, вони все ж таки опосередковано, а іноді навіть досить суб'єктивно робили оціночні визначення щодо релігійності козацтва. Отже, якщо говорити про передумови посилення суспільного значення козацтва, то вони складалися протягом усього 16 століття, оскільки козаки постійно обороняли державні кордони. Окрім того, відбувалася колонізація нових земель та вбачалися нові різні чинники. Зростаюча військова та економічна потуга українського козацтва, яке на межі 16-17 століть, завжди вступало в конфронтацію з королівською владою, давало відсіч князівсько-магнатській сваволі в Україні. Все ж таки всі ці чинники потребували якогось ідеологічного вираження. І в даному випадку це ідеологічне вираження могло служити якраз те, що православ'я в державі переслідувалося. І переслідувалося воно якраз з боку польської влади, з боку короля і так далі.
І зважаючи на те, що все ж таки православ'я стало в якійсь мірі ідеологічною базою для козаків, особливо наприкінці 16-го і протягом всього 17-го століття. Щоправда, релігійність козаків до кінця 16-го століття простежувалася досить слабко. І це не випадково, оскільки до Люблінської унії, як вважають дослідники, 1569 року і в перші роки існування Речі Посполитої, віротерпімість була однією з характерних рис суспільного життя України. І навіть традиційний обряд прийняття до козацького товариства, що включав в тому числі й поняття віри, особливою суворістю не відрізнявся. Лише походи, до прикладу, запорожців проти татар, вони велися під гаслом боротьби, цитую, «з неприятелем Святого Христа». Обрання ж королем вихованця єзуїтів Сигізмунда III наприкінці 16 століття знаменувало свого роду кінець цієї віротерпімості та толерантності уряду Речі Посполитої щодо православ'я. Зважаючи на це, починаються, як ми з вами побачили з попередніх лекцій, починаються утиски православ'я, що в кінці кінців приводить до підписання унії і фактичного знищення або ж утисків православ'я на території Київської митрополії. І зважаючи на це, як ми з вами бачили вже з попередніх лекцій, Берестейська унія, її підписання викликало досить гостру опозицію на православних, від православних, і зважаючи на це, вони виступали на сеймах та сеймиках. Чіткої антикатолицької якоїсь спрямованості набули твори православних полемістів. Однак найбільшу небезпеку, як вважається, для влади становила нова впливова сила суспільства, саме козацтво. Перші такі яскраві свідчення про свідому підтримку козацтва, православної віри та православної церкви зафіксовані в 1610 році. А саме, коли відбувся конфлікт між київським духовенством, міщанами та козаками з одного боку та намісником уніатського митрополита Антонієм Гриковичем з другої боку. Останній намагався підпорядкувати собі духовенство і притягав навіть православних до суду, що викликало обурення православної громади та козаків. У тих же 10-х роках козаки обороняли закордонних православних ієрархів, які виконували в Києві єпископські функції. Відомо, що допомогою козаків скористався навіть вже відомий нам з попередньої лекції архімандрит Єлисей Плетенецький у боротьбі за лавські маєтки і спроби відібрати у православних Михайлівський монастир. І зважаючи на те, коли Грикович мав бажання відібрати Михайлівський монастир, він поплатився за це життям у 1618 році. Вважається навіть, що це відбулося також за допомогою козаків. Як зазначають дослідники, вирішальним моментом у процесі реального зближення і політичного навіть поєднання православної еліти та козацтва стали події 1620-21 років, коли військова потуга козаків переросла в потугу політичну. І це дало змогу козакам взяти під свій захист відновлену православну ієрархію. Так, з попередньої лекції ми з вами дізналися, що відновлення православної ієрархії стало можливим завдяки приїзду Єрусалимського патріарха Феофана в Україну. Цим візитом якраз і вирішила скористатися запорізька старшина на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним. З усіх тодішніх провідників запорізького козацтва саме Сагайдачний виділявся широким політичним та культурним світоглядом. Вважається, що саме завдяки навчанню в Острозі він був людиною добре освіченою. Так, в 1615 році разом з усім Кошем Запорізьким він вступив до Київського Богоявленського братства, що мало важливе значення для поєднання православного та козацького рухів. Але головний крок для підтримки православної церкви був зробленим козаками та безпосередньо Сагайдачним під час приїзду Єрусалимського патріарха в Україну. Щодо діяльності і ролі козацтва у відношенні до Київського Богоявленського братства були окремі лекції з історії Київської духовної академії, тому на них ми зупинятися окремо не будемо.
Так, якщо говорити безпосередньо про приїзд Єрусалимського патріарха, то слід сказати, що козацький загін зустрів патріарха в Путивлі і під своєю охороною доставив до Києва, де зібралися представники вже на той час чорного та білого духовенства з багатьох українських та білоруських земель. Так, на спеціальній нараді в присутності патріарха козаки висунули думку про хіротонію нової ієрархії. Але патріарх поставився до цієї ідеї, ну, з певним, можна так сказати, застереженням, оскільки не наважувався йти проти влади і проти того, щоб не узгоджувати свої дії з королем та владою Речі Посполитої. Але, зважаючи на такі вагання патріарха Єрусалимського, вступили в дію саме козаки, оскільки вони взяли на себе ініціативу. Вони не тільки гарантували патріархові повну безпеку, але навіть натиснули на нього. Тогочасне джерело повідомляє, що козацькі представники звернулися до Єрусалимського патріарха з такими словами, зацитую, «Не будеш патріархом, не будеш добрим пастирем, не будеш намісником Христа і апостолів, якщо не посвятиш народові митрополита і єпископів». Коли знайшов нас гнаними і без пастирів, і ми навіть боїмося, щоб за цей спротив не вбив тебе по дорозі який-небудь звір. Погроза все ж таки справила належний ефект. І грамотою від 13 серпня 1620 року Єрусалимський патріарх доручив православним обрати кандидатів на єпископський та митрополитчий престол. У жовтні 1620 року за участі двох інших східних ієрархів, а саме митрополита Софійського Неофіта, та єпископа Страгонського Авраамія, патріарх Феофан поставляє ігумена Михайлівського Золотоверхового монастиря Ювоборецького на митрополита Київського, Галицького і всієї Русі, а також шістьох інших ієрархів у сан єпископа. І ця подія мала велике значення для православних. Зацитую вам слова відомого вітчизняного історика Михайла Грушевського, який говорить, «І те, що не вдалося осягнути заходами публіцистів і богословів, політичних діячів і релігійних агітаторів, ліпших сил духовних і світських сучасної України і Білорусі, було здобуто завдяки тому, що справу взяло під охорону своєї шаблі низове рицарство». Козаччина вступила в нову добу свого існування, віддавши незмірно важну послугу релігійну, а з ним і національному українському життю, і включивши від цього часу в свою програму цілком свідомо службу національним потребам українським у їх релігійній формі. Київ в даному випадку після хіротонії митрополита Іова стає осідком православного митрополита, а уніатський митрополит і надалі починає проживати в білоруському місті Новогруці. Нову ієрархію висвятили без згоди влади, і польський король, як ми вже з вами знаємо з попередньої лекції, так і не визнавав ієрархію, видавши навіть накази заарештувати нових єпископів. Лише завдяки втручанню козаків дію цих наказів було призупинено. Пізніше нововисвячений київський митрополит Іов Борецький в своїй прошурі «Протестація» в 1621 році, відповідаючи на звинувачення уніатської церкви, нібито саме він підбурював та інші православні ієрархи підбурювали козаків на антидержавні акції та бунт, доводив, що козаки не потребували жодного підбурювання з боку духовенства, оскільки, цитую, ті рицарські люди самі собою є палкими поборниками православ'я та є частиною народу, який веде свою генеалогію від давньоруських князів Олега, Ярослава та Володимира. Навіть цікаво, що митрополит досить високо оцінив роль козацького провідника Сагайдачного у справі висвяти нової ієрархії. Так, у липні 1621 року слуцький священник Андрій Можиловський у листі до зверхника литовських протестантів наголошував, що Сагайдачний завдав смертельної рани унії, коли Єрусалимського патріарха з багатими дарами відпровадив. Таким чином засвідчується, що завдячуючи безпосередньо Сагайдачному та козацтву, була відновлена православна ієрархія. Повернення православній церкві її ієрархів
було результатом цілеспрямованої політики Сагайдачного, який у своїх діях знаходив підтримку і співчуття широких мас та суспільно-політичних сил в Україні. Вибір часу для цієї акції також зумовлювався не якимось, можливо, стратегічними міркуваннями, а безпосередньо візитом Єрусалимського патріарха до Москви. Було відомо, що Єрусалимський патріарх буде повертатися через Київ, тобто через польсько-литовську державу. Окрім того, було також відомо, що Константинопольський патріарх надав благословення Єрусалимському патріарху улаштувати церковні справи в Київській митрополії. Зважаючи на це, гетьман Сагайдачний вирішив скористатися цією нагодою і максимально використати її для того, щоб улаштувати церковні справи в Київській митрополії і відновити церковну ієрархію. Цікаво, що ще в один момент, чому козаки були досить в хорошому та вигодному становищі у Речі Посполитій. Оскільки Річ Посполита, тобто польська влада, досить часто зверталася, особливо у великих військових походах, зверталася до козаків. Зважаючи на такі звернення, козаки мали можливість і постійно зверталися до влади з проханням влаштувати церковні справи, дати якісь поступки православним і так далі тому подібне. І тому, коли відбувалися якісь військові походи, якісь великі військові походи, то, зважаючи на ці моменти, козаки завжди намагалися скористатися цією нагодою і зверталися до польського короля. Але все ж таки, незважаючи на, здавалося б, досить активну участь козаків у цих битвах, і навіть іноді досить успішну участь козаків у цих битвах, і навіть, якщо сказати більше, бажання або ж висловлення того, що їхні побажання будуть вислухані та в подальшому вирішені позитивно, на жаль, здебільшого, до 1632 року всі ті побажання, які висловлювались козаками, а саме визнання православної ієрархії, поставлення єпископату на ті уніатські єпархії, де до того часу були православні, вони не завжди виконувалися, здебільшого навіть не виконувалися. Ось важливо, що, до прикладу, Сейм, який відбувався в 1620 році, він був невдалим для православних, і вважається, що він був невдалим саме тому, що козаки на той період часу не мали якоїсь сильної ролі у тогочасному суспільстві, особливо перед владою. Так, до прикладу, вважається, що на початку березня 1621 року з'явився меморандум, у якому козаки висловлювали свою рішучу підтримку православ'ю. Цей документ було доручено повести до Варшави посольству через посольство і з наказом твердо відстоювати православну позицію в переговорах з королем. Крім визнання нової православної ієрархії, козаки визнавали або вимагали повернення церковного добра релігії грецької, захопленої уніатами, включаючи навіть Софію Київську. Меморандум, якщо так говорити, він відбивав усвідомлення козацтвом необхідності зміцнення православ'я для українського народу як один із чинників боротьби проти національно-релігійного гноблення. Аналогічні тенденції простежуються під час козацької ради, яка відбувалася в урочищі Суха Діброва влітку 1621 року, де вирішувалося питання щодо участі у війні з Туреччиною. Так, справа була в тому, що польський уряд, потрапивши у безвихідь, змушений був звернутися за допомогою до українських козаків. Тобто це фактично те, про що я говорив раніше, а саме те, що польський уряд так чи інакше іноді звертався до українських козаків з проханням допомогти у війні, до прикладу, з Туреччиною. Щоб схилити їх на свій бік, тобто козаків, Сигізмунд III вирішив вдатися до посередництва Єрусалимського патріарха Феофана. І навіть вмовив патріарха надіслати листа козакам, щоб ті погодилися взяти участь у цій війні проти Туреччини. На козацьку раду прибули також представники православного єпископату і духовенства.
Важливо зауважити, що це було вперше після недавнього висвячення, мається на увазі православної ієрархії, коли єпископат взяв участь в акції такої, можна сказати, великої політичної ваги. Адже від позитивного вирішення цього питання про збройну допомогу Польщі залежало багато в чому і життя, в тому числі козацької, якщо можна так сказати, навіть республіки. Гетьман і старшина, а також більшість козаків добре розуміли, що якщо султан нападе на Польщу, то він цим не обмежиться. Він також може направити свої війська і на Україну. І тому серед козацького війська, дедалі впевніше звучали голоси, що треба воювати проти бусурман. Крім того, утворення антитурецької козацько-польської воєнної коаліції відкривало певну перспективу для зрівняння в правах православної церкви з іншими конфесіями Речі Посполитої. З польського боку на нараду прибули королівські посланці, які від імені уряду пообіцяли козакам платню за участь у поході, а також поступки у релігійному питанні. І після того, як відбулося обговорення, все ж таки була направлена делегація на чолі з Петром Сагайдачним, який користувався, окрім того, що великим довір'ям серед козаків, він ще мав великий авторитет, в тому числі і серед польського уряду. Він просив у польського уряду піти на поступки саме безпосередньо у релігійному питанні. Окрім того, що там піднімали, звісно ж таки, питання, які стосувалися безпосередньо козаків, однією з головних вимог Петра Сагайдачного була безпосередньо питання щодо релігії, а саме щодо православної церкви. Після успішного завершення цієї військової кампанії, козацтво, яке ще тоді знаходилося в Хотині, тобто там, де відбувалася війна, не відступилося від своїх конфесійних вимог. Уже навіть з-під Хотина до Варшави відправилося посольство запорожців, які і в цьому посольстві, тобто в цих вимогах, було також вимога щодо релігійного питання. А саме, зацитую, «заспокоєння віри нашої старовинної грецької». Король у відповідь прислав комісарів, які підтвердили право для козацтва відбудувати православні обряди. Водночас король відмовлявся визнати висвячених патріархом Феофаном нових архієреїв. Такою жалюгідною була фактично плата Речі Посполитої за участь козаків у цих військових діях. Таким чином, можна побачити, не дивлячись на те, що козаки максимально намагалися відбудувати або ж відновити визнання православної ієрархії в Речі Посполитій, все ж таки Річ Посполита не йшла на такі поступки, щоб визнати дійсність Хіротонії і таким чином православну церкву як одну з церков на території Речі Посполитої. Після смерті Петра Сагайдачного у квітні 1622 року вплив козацтва на парламентську боротьбу в релігійній сфері було послаблено. Спроби дипломатичними засобами через сеймові конституції в першій половині 20-х років добитися офіційного визнання православної ієрархії так і не увінчалися успіхом. Цьому, безумовно, сприяла відсутність великих військових кампаній. Тобто те, про що ми також з вами говорили, тобто коли були якісь великі військові кампанії, залучалися козаки, і вони могли диктувати ті чи інші свої вимоги. Оскільки Річ Посполита в цей період не вела жодних таких серйозних масштабних військових дій, то, звісно ж, вони не залучали козаків, і ті не могли диктувати якісь свої вимоги. Таким чином, козаки втрачають в якійсь мірі свій вплив на, в тому числі, як релігійне, зовнішнє, якщо брати, зовнішній релігійний чинник, так і на політичне життя в Речі Посполитій. Але не дивлячись на те, що вони не мали можливості впливати на зовнішнє релігійне життя, тобто на політичний вплив на церкву, тобто визнання її чи невизнання, вони все ж таки впливали на внутрішньо церковні справи, де послідовно підтримували лінію проти будь-яких компромісів на релігійному ґрунті.
За 5 днів до кончини Сагайдачний склав заповіт, за яким великі суми грошей відписав на різні благодійницькі цілі, зокрема 1500 польських злотих в школі Львівського братства. Зробив надання різним церквам та монастирям. Чималі кошти і статків Сагайдачного дісталися також Київському братству, членом якого він був ще з 1615 року. Таким чином, підводячи підсумок нашої сьогоднішньої лекції, слід зауважити, що у першій половині 17 століття, в умовах, коли український народ був позбавлений державності, єдиним національним осердям залишалися влада і моральний вплив православної церкви. Водночас рішення Берестейської унії спрямовувалися на ліквідацію православної церкви. Гарантом же збереженням давніх традицій в Україні, в тому числі і старовинної православної віри, як її називало козацтво, виступали козаки на чолі з Петром Сагайдачним. Православна віра в якійсь мірі, можна так сказати, стала елементом моральної та політичної свідомості запорожців. Вони сприймали і всіляко підтримували православну ієрархію, особливо зважаючи на те, що вони були гнаними від державної влади. У 20-ті роки 17-го століття, як ми вже про це говорили, набув кульмінації Союз Православної Церкви та козацтва. Особливо це виразилося у формі підтримки Православної Церкви та підтримки і відновлення православної ієрархії. Окрім того, козацтво підтримало всіляко, намагалося відбудовувати братства та монастирі. Причиною утворення цього союзу, як вважають дослідники, була, по-перше, активність з боку духовенства у пошуку соратників в боротьбі з уніатами і за те, щоб належно представляти церкву. По-друге, це були прагнення найбільш політично свідомих представників козацтва, серед яких безумовно, є Петро Конашевич Сагайдачний, захистити права православної церкви і піднести таким чином авторитет козацтва, його роль у консолідації соціально різноспрямованих верств православного населення. Завдяки запорожцям, на чолі з Петром Сагайдачним, вдалося відновити в Україні православну ієрархію. А конфесійний фактор став на перешкоді уряду Речі Посполитої перетворити їх на слухняне військо. Втручання козацтва в боротьбу проти засилля католицизму і уніатства сприяло усвідомленню ним, мається на увазі козацтву, своєї ролі та утвердженню його як нової впливової сили в житті тогочасного суспільства. На цьому наша лекція завершена. Ми ще будемо в певній мірі так чи інакше торкатися питання щодо козацтва, його ролі, але це вже буде якось більш-менш опосередковано. Наступна ж наша лекція буде присвячена одній з найбільш відомих персон 17 століття, найбільш вагомих діячів церковних того часу, а саме фундатору нашої Київської духовної академії, святителеві Петрові Могилі і його церковно-адміністративній діяльності. На цьому наша лекція завершена. Бажаю вам всього найкращого.